Два тижні тому інтернет-спільноту сколихнуло повідомлення, що волинські митники пропустили через кордон автівку із 1,5 тоннами бурштину. І її, мовляв, затримали польські стражі кордону. Цю інформацію розповсюдили журналісти. Офіційного підтвердження цьому факту за два тижні так і не з'явилося. У нас вже сьогодні другий тиждень пішов. Офіційної інформації про те, що взагалі хоч будь-який бурштин був, чи в Ягодині, чи в Дорогуську, станом на сьогодні ми не маємо. Все, що діється в інформаційному просторі, воно виключно і тільки діється у віртуальному просторі. І все побудовано станом на сьогодні на припущеннях, якихось уявленнях або взагалі якихось вигадках. Адвокат керівника Ягодинської митниці Олександра Оникійчука Артур Мартиросян каже, що інформація про бурштин замовна, аби вплинути на репутацію його підопічного. Юрист розповідає, що провів власне розслідування. Вантаж, який перевозили через кордон, деревне вугілля, належав волинській фірмі «Вісент». Вони уклали договір із перевізником-підприємством, що належить камінькаширському підприємцю Олександру Варчуку. Автівку завантажили ще 1 травня. Кордон вона перетнула лише вранці 4-го. Де була вантажівка 3 дні – невідомо. Саме підприємство «Вісент», воно, одне має тільки пояснення – це про те, що цей бурштин був довантажений. Чому? Тому що коли водій Варчука перетинав кордон, в машині було перевантаження. При тому, що на момент завантаження вона, її вага відповідала, машина була замитнена, тобто ніяких питань ні по вазі, ні по чому не було. А на митниці вже з'явилась лишня вага. Артур Мартиросян каже, що це спеціально спланована провокація проти його клієнта Олександра Оникійчука. Адже історію активно підхопили деякі ЗМІ, а пізніше, 8 травня, нібито, за коментарями завітали до ресторану, де був присутній Оникійчук. У новинах розповіли, що керівник Ягодина нібито святкував день народження, шикуючи на широку ногу. Проте у пана Оникійчука день народження 3 квітня, і у той вечір він був присутній в ресторані як запрошений гість, а не іменинник. Адвокат розповідає, це не перша спроба дискредитувати нинішнього керівника Ягодинської митниці. Раніше у нього вдома вже проводилися обшуки, і оглядаючи кімнату, з другої спроби під диваном знайшли $400. Суд довів, що їх підкинули.